По Національному агентству з питань запобігання корупції уряд прийняв відповідне рішення, розпочався конкурс на призначення керівництва Національного агентства з питань запобігання корупції. Нагадаю членам парламенту, що це агентство, яке виконує превентивну функцію, це не правоохоронний орган, це превентивне агентство, яке, до речі, має повноваження щодо перевірки всіх доходів і витрат державних чиновників, народних депутатів України, суддів, прокурорів, всіх тих, хто отримують кошти від українських платників податків. Так само це агентство наділено повноваженнями щодо ведення єдиного державного реєстру всіх податкових декларацій і всіх декларацій державного чиновника. Так само це агентство наділено повноваженнями щодо перевірки стилю життя державного чиновника на відповідність декларації цього державного чиновника. Тому ми запрошуємо, там парламент повинен внести також свою кандидатуру до конкурсної комісії, ми запрошуємо, щоб швидко провести відповідне засідання конкурсної комісії.